Поки зупинена котельня, в кінці вулиці Лисі Українки, практично на перехресті з вулицею Протасевича, планово замінили частину труб теплотраси і поклали 70 метрів нових поліуретанових труб. Здавалося, виконали, що запланували, і кінець ремонту. Однак на протилежному боці вулиці Лисі Українки, практично на зупинці громадського транспорту, теж ремонт. Роботи непланові. Після гідравлічного випробування з'явилася дірка, ми розкопали, замінили труби, 20 метрів труб замінили, діаметр 400, зараз будемо засипати, але, на жаль, при пуску води знов з'явилася вища дірка. Ну, воно, як би сказати, термін цієї теплотраси вже вийшов, вона працює вже більше 25 років. Саме через зношеність мереж і додається роботи комунальникам, 70% труб теплотрас Тернополя вичерпали свій термін експлуатації. Тому і позапланових робіт і розкопок більше, як планових. Однак краще виявити і відремонтувати проблемні місця влітку, ніж серед зими ліквідовувати прориви та залишати тернополян і без гарячої води, і без тепла, вважають у Тернопільміськтеплокомуненерго. Тому самі комунальники при літніх ремонтах випробовують мережі на міцність. 15 було планових, на сьогоднішній день ми вже 12 зробили, 2 в роботі, одну ще не починали, то та невелика, але помимо того, ми кожну теплотрасу проводимо гідровипробовування на 16 атмосфер. І якщо взяти, то крім тих 15 планових, ще з'явилося більше 80. Звісно, кожну трубу теплотраси, у якій влітку виявили пошкодження, добре було б замінювати на поліуретанову, як на куті вулиць Лесі Українки і Протасевича. Однак через брак грошей це неможливо. Тому під час непланованих ремонтів діряві труби замінюють на звичайні чорні, додатково їх утеплюючи та ізолюючи. Такі труби у 5 разів дешевші за поліуретанові, і термін експлуатації їх до 25 років, тоді як у поліуретанових – до 50. Заміна ж 70% теплотрас Тернополя на поліуретанові обійшлася б у суму нині до смішного фантастично. Ми рахували, що в цінах 2010 року то близько 400 мільйонів. А на це літо є скільки? А на це літо десь до 3 мільйонів. У Тернопільміськтеплокомуненерго твердо обіцяють від графіка ремонтів не відстати. І гарячу воду тернополяни, чиї котельні зараз зупинені на ремонт, отримують, як тільки ремонт теплотраси котелень буде завершений, тобто відповідно до раніше затвердженого графіка. А ще комунальники запевняють, до початку опалювального сезону і теплотраси, і котельні технічно будуть готові. Працівники Тернопільміськтеплокомуненерго сподіваються, що наступний опалювальний сезон у Тернополі, як і попередній, мене без аварій та зупинок теплопостачання. Принаймні, зараз вони роблять для цього усе можливе.